Нове знайомство закінчилося пограбуванням. У Сумах на вулиці Інтернаціоналістів на жінку напали двоє чоловіків. За кілька годин до інциденту потерпіла познайомилася з ними у найближчому кафе. Що змінило ставлення нападників до жінки та які цінності викрали – далі у сюжеті. Коротка зустріч у кафе і прогулянки по нічному місту коштували жінці здоров'я, грошей та прикрас. Після нещодавнього знайомства жінка та двоє чоловіків мило спілкувались, проте це тривало недовго. Несподівано чоловіки змінили свої плани. Один з них дістав пістолет, як потім виявилося, він був пневматичний, приставив її до голови жінки і попросив віддати йому золоті вироби та гроші. Такої поведінки від чоловіків потерпіла не очікувала. Поворачиваясь, этот наставил на меня пистолет. Ну, говорит, ты же умная девочка, сама может отдашь. Я подумала сначала, что это шутка. Двоє нападників силоміць забрали у неї прикраси та дамську сумочку, а потім з чистою совістю пішли далі. Ну, пошли в кафе, випивали. Потом познакомились с девушками, потом дальше випивали. Потом начали уходить, произошел какой-то конфликт. Не знаю, завязалась драка, і після цього пішли далі. Каблучку та сережки чоловіки одразу збули. Наразі ювелірні прикраси розшукують. Тепер проти чоловіків розпочато кримінальне провадження. Марія Бульдович, новини СТС.